щодо розірвання угоди, які приміщення треба залишити. Яка реакція? Ну, на даний час потім буде питання до нас. На даний от є головний лікар, тому що перезатверджувати треба, вони б мали видавати угоди і покинути. На даний час просто головний лікар. Я скажу на вашу репліку, я скажу, ну не то не репліка, а на ваш виступ, а свою репліку як громадянин, не як голова комісії. Я думаю, що якщо ці люди, Андрій Василь Іванович, не зрозуміють важливість цього нашого закладу, не зрозуміють важливість, то просто-напросто нам треба буде просити, ось у нас є представник АТО, нам треба буде просити хлопців, представників АТО, щоб ви роз'яснювали роботою, ходили до цих орендарів і пояснювали важливість, надзвичайно велику важливість цього закладу і надзвичайне наше велике бажання те, про те, щоб вони дочасно якимось чином покинули ці приміщення, які мають. Ми можемо в свою чергу, як поліція Василь-Іванович, взяти на себе якісь такі зобов'язання, що сприяти їм десь виділення таких приміщень у нашому майні. Є, можна так поступати.